Бог зачав крульовач. Пан обнажив юшстве ранді швинти на очах всіх народу. Які величні твої діла, Господи, ти все вчинив премудро. Через ваші провини і гріхи, яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла. Алілуя! Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь вони, Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав, блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Слово «живе і діяльне» йдемо далі. Воно стосується кожного з нас. Мене, дорогих пресвітерів, всіх гостей, тебе і мене, всіх нас. В який спосіб стосується? А ось запитання, яке ставить Ісус Петрові, він ставить сьогодні його тобі. За кого ти мене маєш? І тут різні варіанти в нашій голові. І слухайте, і скажіть потім, що вас Ісус не питав. Ну не скажете, бо питав, бо я ж вам це нагадую. Сьогодні це є проповідь урочиста, але вона також покликана нам поставити до нашого серця питання і шукати чесної відповіді. Так, це свято, але свято для того, щоб ми працювали в нашому серці, щоб серце працювало, щоб воно відкривалося і туди запрошувало Ісуса. Господаря цього серця, який це серце створив. І ми, як сказав отець Григорій, хочемо робити в цій парафії неокатехуменальні, потім пояснимо це слово на катехезах, катехези. Я б не був одружений, це я вам кажу переконливо і точно. Ці катехези рятують багато життів. Молімося за подружжя, щоб вони були вірні один одному, а передусім Богу, і виховували своїх дітей любов'ю до Господа та ближніх. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. І вчині, щоб ця жертва принесла нам спасіння через Христа Господа нашого. Амінь. Беріть і їжте цього всі. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин.